Найтепліші вітання усім нашим глядачам. Ви дивитесь програму «Рівне культурне». У студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у нашій студії пануватиме казковий і феєричний настрій, адже ми будемо говорити про шоу-виставу для дорослих «Аліса». І я з радістю представляю наших гостей. Це Валерія Супонькіна-Лагнюк, автор сценарію та режисер шоу-вистави для дорослих «Аліса». Вітаю вас! І поруч зі мною Олена Присяжненко, керівник проекту шоу-вистави для дорослих «Аліса» і керівник народного ансамблю сучасного танцю «Сузір'я Едельвейс». Вітаю вас! Дівчата, ну я рада, що нарешті ми дібралися до нашої студії і можемо поговорити про виставу, яку рівняни вже побачили, а той, хто не зміг побачити, той зможе її побачити коли? Давайте почнемо з того, коли, Олена? 15 червня в міському палаці культури «Текстильник». 18.00. Приходьте. Приходьте. Ну, давайте поговоримо про те, що ж таке шоу-вистава для дорослих «Аліса». Звідки вона взялася? Хто за нею стояв? Як з'явилася ідея зробити саме «Алісу» і чому? Проєкт «Танцювальний бум» в цьому році проходив вже вп'яте. І коли ми почали до нього готуватися, у Валерії виникла ідея, що цього року це буде шоу-вистава «Аліса». Ми всі це з допомогою підтримали. Ми поступили на магістратуру, запропонував Володимир Олександрович Богатирьов кілька тем. Ну, він просто говорив зі мною, каже, обирай будь-яку тему, будеш ставити. І між іншими, там були казки, серйозні речі були досить. І я кажу, це буде «Аліса». І команда повністю підтримала, і так і сталося. Ну, насправді твір «Аліса», він настільки яскравий, настільки багатий образами, що коли Валерія каже, давайте зробимо «Алісу», в голові просто стільки картинок вже намалювалося, ще до того ми почали працювати, що просто не підтримати цю ідею було неможливо. Зразу якась музика знайшлась, яка вирисовувала такі образи в голові, ну, тому що є якась сюжетна лінія, є якісь образи, але ми розуміли, що це треба зробити, не відходячи від основного твору, але зробить по-іншому, зробить по-новому. Треба шукати щось нове, щоб воно вирізнялось, внутрішнє було таким самим, але щоб це було сучасна «Аліса». Вдалося? Напевно, що вдалося. Судячи з реакції глядачів, рівнян, звичайно, я думаю, що вдалося. У нас «Аліса» зовсім інша. Ми змогли втілити все, що, про що хотілося би розповісти, про що хотілося би донести до глядачів. Воно все так вплилося в суцільну картину і в загальний сценарій, що неможливо відрізнити, де все ж таки була взята тема, ідея і щось інше з основного твору, і те, що було дописано, притулено, вставлено, абсолютно воно якось так все сплилося, і переконані в тому, що таке враження, що так мало бути. Я пропоную зробити маленьку паузу і показати усім нашим глядачам, хто не бачив «Алісу», хоча б кілька кадрів, щоб вони зрозуміли, про що йде мова. Подивимося. Це історія, головні герої якої разом шукають відповідь на одне важливе питання – як вберегти світ від байдужості? Про це і не тільки у хореографічній фантазії мистецького об'єднання «Едельвейс». «Аліса» повертається. На численні прохання рівнян 15 червня на сцені міського палацу культури «Текстильник» розпочнеться нова історія «Аліси». Ну, от, власне, така «Аліса». Вона переросла, «Аліса» з'явилася з буму, про який ми говорили. Тобто це вже п'ятий такий проект «Сузір'я Едельвейс», як шукали рівнян. Тому що на сцену щороку виходять рівняни, які не є учасниками колективу «Сузір'я Едельвейс». Люди вже самі хочуть і просять, чи все ж таки когось доводиться вмовляти? І хто цього разу вийшов на сцену? Ну, якось так складається, що після кожного буму виступи учасників дуже-дуже вдалі. І тому глядач, коли це бачить, з'являються багато бажаючих приймати участь в тому, що ми робимо. І цей рік не було виключенням. І цього року у нас було дуже-дуже багато учасників.
Ну, Микола Бобрик, наприклад, до так, речі, нещодавно детально його народження, да? Можна привітати з минувшим днем народження. Олександр Курсик, Тарас Анатолійович Максименко, це традиційні учасники БУМи, які щороку беруть участь в нашому такому гран-проєкті. Єна Фіськов, цього разу він був у якості актора. І разом зі своїм другом Юрієм Юхнічем, який теж представляє команду Бревіса. Ірина Плісецька, учасниця танцювального буму, яка в свій час теж відтанцювала багато років і мала можливість продемонструвати те, що вона вміє на сцені Через період часу, але це було дуже вдало. І в нас була команда геніальна, це були журналістки, дівчатка, які танцювали всі разом, теж брали участь у танцювальному бумі. Так, це були дівчата-журналісти Ольга Лірник, Ірена Боровець, Тетяна Гонтар, Надія Фоміна і Наталя Демідюк. Дівчатка були в одному номері, так. І ще забули сказати про одного котика. Такого котика, звичайно, який це треба окремо виділяти. Сподобався теж всім глядачам. Це був Олександр Ковальчук. Тобто люди з задоволенням ходили на репетиції, тому що це ж просто не просто потрібно вивчити, потрібно ще підготуватися до того всього. Задоволення було, але це такий процес, який ми пройшли разом. Насправді це не так все просто, зрозуміло, але кайфували від кожного моменту. Ми просто знали, що спочатку ми починаємо якийсь такий етап, далі розвиваємося, набираємося сил, якісь долаємо страхи, щось ще робимо. І в кінці, найголовніше, що всі абсолютно учасники танцювального буму змогли на сцені віддатися наповну і отримати і віддачі від глядачів, і задоволення від того, що вони зробили. А чи важко реалізовувати такі великі масштабні проекти? Що допомагає? Що стимулює? Ну, можливо, трошечки важко, але це дуже цікаво. І тому кожен рік на весну ми знову готуємося, що весною має розквітнути наш проєкт. Це, закономірно, що цей проєкт проходить весною, тому що природа розквітає, і у всіх такий настрій, підйом, і в танцкласі всі приходять з таким натхненням і бажанням творити, і щось создавати те, що ми робимо. Хто підтримує проєкт? Цього разу було за підтримки управління культури і міськвиконкому, рівне місто унікальних подій, часткове фінансування було. Також гармонія нас підтримала цього разу. Спонсори були. Найголовніша підтримка, це окрім глядачів, звичайно, це найголовніша підтримка нашої команди. Тому що, крім того, що учасники БУМа з відкритою душею якось так входять в нашу родину, і ми всі насолоджуємося тим спілкуванням, тим творчим процесом, наша божевільна команда, яка вкладає дуже багато сил, щоб все це відбулося. А я знаю, що вже бачила фотографії, ще саме шоу не бачила, але фотографії бачила, читала враження глядачів. Дуже все, всім сподобалося, всім надзвичайно було цікаво і в захопленні всі дивилися. Але мене ще особисто вразили сценічні костюми. Хто був автором цих костюмів? Взагалі-то автор всіх наших костюмів Ірина Хачатрян, але до цього процесу і хореографи долучаються самі учасники були. Тому що коли ставиш хореографію, ти бачиш якийсь образ, тоді ми вже сідаємо з Іриною, починаємо щось малювати, починаємо якісь нюанси по хореографії треба враховувати обов'язково. Так. І виходить те, що вийшло. А давайте пригадаємо взагалі, з чого все починалося 5 років тому, коли вирішили зробити «Бум-1». Тоді він мав цифру 1, чи тоді просто був бум? Ні, тоді просто був унікальних можливостей. Так. Це так розшифровується взагалі сама назва. Так, просто ми сіли і вирішили, що в Рівному має бути якесь таке шоу, якісне шоу, і що для того, щоб це зробити, у нас є всі складові. То чому б нам це не робити? Ми розуміли, що це багато роботи, що це висока планка, те, що ми хотіли зробити. Але кожен рік ми цю планку стараємося піднімати, і тому потім з'явився «Лялькар». І цього року це шоу-вистава для дорослих «Аліса». А чи вдалося передати саме ось такий казковий настрій і фантастичний? Чи люди дійсно поринули в казку, Олена, як ви думаєте? Думаю, що поринули, тим більше в нас таке було ноу-хау на сцені, яке придумав Тарас Лагнюк.
декорації не закінчувались на сцені. На стелі, на півзалу був проєктор, був екран, і всі глядачі знаходились внутрі цієї касті. Тому, ну, от таке у нас було. Дивлячись фотографії, я побачила, що у учасників цьогорічної вистави був надзвичайно яскравий грим. І деколи за цим гримом потрібно було дуже добре придивитися, а хто ж із відомих людей під цією чи під іншою маскою, а хто такий фантазер, як шукали такі образи? Образи, ну, звичайно, що шукали, і з тих досвідів, які вже по світу, зрозуміло, що багато і постановок, і фільмів, і мультиків, всього дуже багато, нам допомогла Олена Чарівниця, яка змогла намалювати ці всі грими. Але глядачам було трішки легше, тому що спочатку ми все ж таки представляли всіх учасників, перед тим, як розпочалася наша казка, ми представляли всіх учасників, розповідали, хто вони такі є, що це не професійні актори, танцівники. І кожен глядач міг спочатку познайомитися з особистостями, які беруть участь в танцювальному бумі, а вже потім спостерігати, як вони перевтілилися вже в свої образи на сцені під час вистави. Ну, і, власне, не так критично могли оцінювати вже їх, да? Десь там, можливо, трошки і по-дружньому. Але знаєте, якось, якщо часом навіть якісь серйозні дуже постановки, і якщо змішана хореографія і акторська майстерність, дуже часто говорять, перетягнуто на сторону хореографії, наприклад, або акторська майстерність краще набагато виглядає, ніж самі танці. Якось, не дивлячись на те, що в нас є професіонали, які є непрофесіонали, все якось так суцільно виглядає, і ніхто не говорить, що щось не вдалося з тої там, якби в тій сфері або в тій. Все цілісно, і всі учасники буми, яким доводилось і танцювати, і говорити, і грати як акторам, впорались з усім. Ну, тобто, я не думаю, що треба було якісь поблажки. Насправді, от викладачі мистецького об'єднання «Дельвейс», хореографи, вони були одним із головних героїв вистави. І якось так склалося, що те, що вони говорили, те, що вони хореографи, воно допомагало дуже-дуже сильно, тому що їх тіло, їх рухи, вони теж говорили. Тобто, між слів, між фраз багато інформації, багато емоцій, оскільки вони професійні танцори, вони передавали імена положенням тіла. Це настільки от такі нюанси невловімі, але вони, глядач це відчуває. Тіло не вміє брехати. Як тіло не вміє брехати, так. І вони по-чесному свої образи відпрацювали. Давайте повернемося трошки в минуле і пригадаємо, з чого починався перший бум. Хто став першим учасником і як вдалося залучити рівнян до участі саме у такому проєкті, в проєкті, ну, про який ще мало знали і не уявляли, яким він буде? Так, перший бум – це було трошечки складніше. Складніше переконати просто відомих і успішних рівнян прийняти участь, тому що це успішні рівняни, і вони не могли собі дозволити на сцені бути непрофесіоналом. Так. Тобто планка ставила, що це має бути професійно, і першим учасникам це вдалося. Вдалося дуже-дуже яскраво, тому вже на наступних бумах було набагато легше, вже люди самі хотіли приймати участь. А якщо казати про перший бум, то нас підтримали такі люди, як Віктор Данилов, Сергій Сулімовський, «Пологовий будинок». З Сергієм взагалі були такі історії, дуже складні репетиції, тому що в нього постійно не заплановані якісь в роддомі, вплоть до того, що він з першого поверха текстильника телефонує, що він вже біжить на репетицію, а вже з другого телефонує, ні, я вже біжу в роддом, бо в мене вже почались когось роди, і до репетиції не встигає піднятися. В нього під час репетиції була травма ноги, така дуже серйозна травма, але він вийшов на сцену, він зробив номер, на сцені був разом зі своїм сином. На першому бумі були учасники, які до сьогоднішнього дня і далі кожен рік приймають участь в бумі. Це Тарас Максименко, це Олександр Курсик, Геннадій Фіськов. На першому бумі в нас був Сергій Жабчик, який разом зі своєю дружиною, Сергій танцював, дружина співала, був такий в нас номер. Тобто учасники першого буму дуже високо планку цю підняли і дуже, ну, як сказати, справились з тим, що планувалося, і тому бум і надалі живе, і вже п'ятий бум.
Я також не можу не спитати, тому що минулорічний лялькар привернув увагу не тільки рівнян. Я знаю, що з цією виставою ви їздили і, зокрема, у Львові її показували. Що, яке майбутнє Валіси? Одну виставу рівняни побачили і зрозуміли, що цього мало. Тепер буде ще одна. Яке далі майбутнє Валіси? Хто її ще зможе побачити? Ну, насправді, я думаю, що і майбутнє у лікаря ще є. Насправді так, тому що всі, хто бачив, переконані в тому, що це треба показувати і надалі. Він не віджив своє життя творче. І ми знаємо, які будуть далі, які в нас, якщо ми вигадаємо далі, які будуть, чи гастролі, чи щось. Але найголовніше, ми дуже би хотіли, щоб 15 червня всі люди, які хотіли, мріяли, щоб потрапили до зали. Запрошую. Тобто поки що Аліса у нас поки що місцева залишається, так? А що буде далі, побачимо. Як лялькара сприйняли у Львові? Дуже добре сприйняли. Аплодували стоячи, до того стоячи аплодували настільки довго, що ми, у нас дуже було багато подяк, тому що багато людей залучилося, підтримало морально, і взагалі багато людей хотіло, щоб це відбулося саме у Львові. І поки читався текст, його було дуже багато, кілька сторінок, глядачі аплодували стоячи. Ну, це було надзвичайно. І був номер на біс потім, після ще. Тобто це було так, як хотілося, як мечталося. Трішки краще. Та, навіть трішки краще. Сузір'я Едельвейс, зокрема, ну, ансамбль Сузір'я Едельвейс є такою великою складовою усіх п'яти проєктів. Як життя сьогодні вирує саме у ансамблю? Якісь, можливо, фестивалі, конкурси? Чи діти самі чекають цього буму? Вони вже його відчули? Тому що для відомих рівнян, ну, це, напевно, такий, знаєте, своєрідний виклик і адреналін вийти на сцену, коли ти, ну, ніби ти не профі, не щодня займаєшся хореографією, а тут ти на сцені. Діти, яке воно буденне життя? Звичайно, вони чекають, тому що кожен рік для танцювального буму повністю, ну майже повністю ставиться нова хореографія. Тобто всі танцювальні буми – це танцювальні проєкти. І основна частка концертів – це танцювальні номери. І кожен рік ми готуємо щось нове. Цього року до Аліси це було настільки якось цікаво, якось по образах. Дуже дітям теж лігло до душі. У нас от номер карти ми зробили, ну я, по-перше, її поставила майже за годину. Я просто прийшла в танцювальну залу і почала під музику танцювати. От просто спочатку до кінця номер. І за годину в мене вже родився номер. У нас був в цей час канікули, я написала діткам, ми зібрались, тому що пішло натхнення, треба було робити зараз це. І ми за дві репетиції його вивчили. Ну, тобто це така історія, зазвичай це набагато довше робиться. І всі номери для вистави якось так натхненно робились і були розподілені так по групах, що лігли до душі, лігли, дітки це відчули. Ну, дітки, дорослі вже, дітки, нельзя назвати їх дітками. Там є і мамочки, які двоє діток, просто що вони виглядають дуже молодо. Виглядають молодо, тримають себе в формі. Ну, для них вони дітки, бо вони виросли в нас. Народили діток і вернулися обратно в ансамбль. А якщо казати про мистецьке об'єднання і те, що ви говорите, конкурси, то вже чекають нас до Аліси 9 червня. Запрошуємо всіх. Міський палац культури текстильні гостини з Едельвейсом. Це буде три концерти на 12-го. 11-та, 14-та і 17-та година. Запрошуємо всіх в хід вільний. І 10 червня в парку Шевченка о 17:00 ми розпочинаємо. Протягом 4 годин буде великий концерт в парку Шевченка на Зеленій естраді. Запрошуємо всіх також в хід вільний. Чекаємо на вас. Ну і взагалі дітки ростуть, і вони знають, що 10-й рік навчання, вони вже можуть брати участь в наступних танцювальних бумах. І от у мене зараз 9 рік, і вони знають, що от що наступний рік вже ми будемо шоу, на сцені так, разом з хореографами, тому що ми ще раз хочемо, ну, просто дітки і дорослі, вони абсолютно однаково виглядають, незалежно від того, у нас, наприклад, навіть котик, який танцював з дівчатами, він тримав на підтримку одну з дівчат і каже: «Боже, скільки ж тобі років?» Вона: «27». Ну, тобто вони танцюють разом, і ці діти, які ростуть, теж вони, для них це велика перспектива. Вони мріють стати учасниками танцювального буму в якості танцівників.
Ну і наостанок нашої зустрічі, що ви бажаєте нашим глядачам, рівнянам і тим, хто просто вас любить і щороку чекає щось нове від родини Едельвейс? Літо – це час відпочинку. І хочеться просто, щоб ви 15 червня зробили собі подарунок, прийшли до нас, зробили собі вечір емоцій. Вірте в чудеса, робіть все для того, аби ці чудеса втілювалися в життя. І як говорить Аліса, можна прожити життя так, ніби див не існує, а можна прожити так, ніби життя – суцільні дива. Дякую за те, що ви до нас сьогодні завітали. Нагадаю нашим рівнянам, що ви дивилися програму «Рівне культурне». Нехай диво панує і у вашому житті. Приєднуйтесь до нас, приходьте 15 червня на шоу-виставу для дорослих «Аліса». Не перемикайте і залишайтесь з нами. До зустрічі!